7 квітня православні відзначатимуть Благовіщення Пресвятої Богородиці. За переказами, у цей день архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про майбутнє народження Ісуса Христа. Не було б Благовіщення, не було б і спасіння роду людського, тому що в цей день архангел Гавриїл возвістив о Пресвятої Богородиці, о народженні Христа Спасителя. Священники нагадують, що у Благовіщення категорично заборонена будь-яка фізична робота, а праця на городі – взагалі гріх. Всіх приглашаємо в цей день на праздничні служби. Служби будуть завершатися з 7 часов утра. І в цей день, звісно, кожному віруючому чоловіку желательно прийти в цей день в храм, для того, щоб помолитися Божій Матері, помолитися Христу Спасителю.